На Волинській митниці – новий керівник. Ним став колишній київський митник, який останнім часом працював на Волині – Тарас Кравченко. Про чоловіка відомо небагато. В інтернеті навіть складно знайти його фотографію. Єдине джерело інформації про нового волинського митника – це його декларація. А там квартира в Києві, земельні ділянки, чималенький будинок дружини і машина у користуванні. Начальники Волинської митниці на посаді довго не затримуються. В березні цього року керувати Волинською митницею призначили львівського митника Ігоря Вістяка. І ось вже 3 грудня стало відомо про нове призначення. Виконувачем обов'язків начальника Волинської митниці став Тарас Кравченко. Згідно електронної декларації, за 2019 рік відомо, що Тарас Кравченко раніше працював на Поліській митниці, а ще раніше – на Київській. Новопризначений очільник Волинської митниці має у власності квартиру в столиці на 122 квадрати, вартістю майже 1 мільйон гривень. Однак наразі він проживає у чужому помешканні у Нововолинську. Окрім того, у власності дружини Кравченка Марини є чималенький будинок на 257 квадратів у Берешівському районі Київської області. Митник не лише живе в чужому помешканні, він ще й їздить не на своїй машині. Toyota Camry 2018 року, на якій він їздить, згідно його декларації, належить громадянці Семенюк Інні, а він нею просто користується. Має подружжя Кравченків і по одній земельній ділянці. Дружина, судячи з усього, займається бізнесом, бо ж орендує 2 приміщення салону. Не дивно, що Тарас Кравченко не має свого автомобіля. Де ж йому взятися? Адже заробляє він не густо. Щодо доходів, то минулого року, працюючи на Волинській митниці, Тарас Кравченко отримав майже 230 тисяч гривень зарплати, то орієнтовно 20 тисяч гривень в місяць. Плюс майже 20 тисяч гривень він отримав, працюючи на Поліській митниці. Тож, Toyota Camry 2018 року він собі не може дозволити. Хіба в кредит? Інша справа – дружина. Дружина Кравченка Марина заробляє, судячи з усього, більше за чоловіка. Бо ж за минулий рік вона задекларувала 760 тисяч гривень доходів від підприємницької діяльності. Плюс, на відміну від чоловіка, вона має збереження – 52 тисячі доларів. Так вже чомусь склалося в Україні, що всі посадовці, згідно декларації, бідні як церковні миші. А от їх дружини чи родичі у переважній більшості – успішні бізнесмени і мають чималі статки. До слова, повідомлення про призначення новим начальником Волинської митниці Тараса Кравченка з'явилося на сайті Державної митної служби 4 грудня. Марія Петрочик для новин на часі.